Росія не просихає цього разу в прямому сенсі слова. Там і надалі вирують повені. Які регіони вже йдуть під воду, а яким слід приготуватися? Про все в матеріалі наших журналістів. Росіян заливає. Велика вода вже наповну хазяйнує в Курганській області. Лише за добу рівень у місцевій річці Тобол збільшився на 1,5 метра і тепер становить понад 6. А найближчим часом може сягнути усіх 9. Стрімким потоком вже змило 2 мости. Один несе до обласного центру – Кургана. Сорвало гігантську, коротше, плавун. Зараз це все піде в сторону міста. Половину моста оторвало. У бік Кургана заразом швидко суне водний потік завдовжки 50 кілометрів, передають тамтешні ЗМІ. В місті взялися укріплювати дамбу мішками з піском. Щоправда, незрозуміло, за що більше переживають – за долю місцевих жителів або за воєнний завод «Курганмаш». Він єдиний в РФ, де виготовляють бронемашини. Про всяк випадок вже навіть зафрахтували місцевого батюшку. Наш настоятель, протоиерей Володимир Алексеєв, приготовив лодку. В случае чего готов ехать, помогать. Вода стрімко піднімається і в Томській області. Там вийшла з берегів річка Томь. В регіоні оголошено штормове попередження. Та паводок уже встиг зруйнувати частину автомобільної дороги поблизу одного з місцевих мостів. Раніше висока вода дісталася Оренбурзької області. Там нинішній сезонний паводок став найбільшим за всю історію спостережень. Через натиск води прорвало дамбу в Орську. Затоплено тисячі будинків, приватних та багатоповерхівок. Порозмивало автошляхи. Подекуди фіксували проблеми з електрикою. В регіоні масова евакуація. Вода вже дійшла до 2-го поверху у нас. Ми думали, що не дійде вона до 2-го поверху, а оказується, це саме. Ну і вирішили, зараз от вони завтра, мабуть, теж поїдуть. Вони самі не чекали, чесне слово, такого потоку, не чекали взагалі. В шокі ми. Ми вже речі туди, несемо наверх. Здавалося, природа-матінка наробила лиха по самі вінця, і слід думати, як рятуватися. Але ж ні. Найбільше голови сушать про дії своїх співвітчизників. Найголовніше, щоб не розворовали, от що, волнення. А так все нормально. Інші заявляють, росіяни самі винні у тому, що сталося. Ну, звісно, людей жалко. Просто жалко. Але, з іншої сторони, жити і строїтися в поймі нельзя і ніколи було нельзя. Тим часом ще одні області, цього разу Тюменській, прогнозують історичний підйом води в місцевих річках. Тамтешня влада наразі розглядає питання примусової евакуації населення. Загалом від початку повеней в РФ під воду пішло майже 50 тисяч будинків та присадибних ділянок. А збитки в одній лише Оренбурзькій області оцінили в 40 мільярдів рублів. Анна Басова, Катерина Кравець, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.